Спробував везення з України старовинної книги та як шахраї шляхом обману та зловживання довірою видурили майже 90 тисяч гривень. Це програма «На гарячому». Я Тетяна Скиба. Про ці та інші кримінальні події дивіться сьогодні. Жителі Тернопільщини намагалися вивезти з України старовинну книгу. Двом чоловікам завадили це зробити працівники прокуратури спільно з Службою безпеки України. За версією слідства, втікачі планували переправити через державний кордон України релігійну книгу видавництва 1861 року. Як з'ясували експерти, вилучений часослов, друкований в Успенській лаврі у Почаєві, мав історичну та культурну цінність. Прокуратура вже завершила досудове розслідування та обвинувальний акт у кримінальному провадженні направила до суду. Обоє порушники можуть сісти у в'язницю на термін від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Потрапили на гачок до шахраїв. Підприємство на Тернопільщині перерахувало гроші для купівлі мінеральних добрив, проте своє замовлення люди так і не отримали. А постачальники товару на дзвінки не відповідають. Відтак, директор установи звернувся у поліцію. Чоловік розповів, що пропозиція щодо придбання міндобрив надійшла на електронну адресу підприємства. Це їх зацікавило та майже 90 тисяч гривень. За замовлення вони перевели одразу. Вже через якийсь час працівникам вдалося перевірити інформацію про товариство, яке, як виявилося, вже декілька років не працює. У цій справі правоохоронці розпочали перевірку. На Тернопільщині жінка вирвала з рук старенькою пенсію, яку та отримала від поштарки. Жертвою нападу, як виявилося, своєї невістки стала 78-річна жителька села Федьківці з Баразького району. Пенсіонерка жила окремо від родичів, адже прогнала їх з обійстя через те, що ті зловживали алкоголем. У скрутний час жінка прийшла до своєї свекрухи, якраз коли вона отримувала пенсію. Невістці вдалося вирвати 4,5 тисячі гривень. Вона намагалася втекти, але не зуміла. Зупинили крадійку сусіди. Жінку затримали у поліції, відкрили кримінальне провадження. Він добре знає, що таке ризик та професійність не з чужих слів. Анатолій Кіт вже 5 років допомагає людям, захищає їхні права, сподівання, а іноді життя. Як воно бути поліцейським? Про це далі. Вони реагують на всі отримані виклики. У когось щось вкрали, хтось травмувався, загинув на місці, автопригоди та інші. Такою є робота тернопільських патрульних. Вже 5 років Анатолій Кіт одягає поліцейську форму, яка виділяє його серед інших. Закінчив я Національну академію внутрішніх справ України, тому десь вже після школи, десь в мене був така мрія чи напрямок працювати саме правоохоронцем. Оскільки та система, яка була до того, не влаштовувала мене, бажання йти служити не було. Появилась можливість при створенні саме патрульної поліції. І, скажімо, я побачив, як до того працюють вже в місті Києві, були запущені управління, і я зрозумів, що все-таки потрібно йти, потрібно щось робити, щось зміняти. Попри курси підготовки стресостійкості у різних ситуаціях, які проходить кожен патрульний, все ж є виклики, що не залишають людину байдужою. І коли в сім'ї є діти, які страждають також від того, це такі більш виклики, яких нереально просто забути, і десь вони все ж таки, хоча стараємось не залишати це в пам'яті, але воно все рівно відбувається, тому що дивлячись на тих дітей, єдиних, кого там і шкода в тій ситуації. У роботі поліцейським також доводиться ризикувати власним життям заради порятунку інших та приймати виважені рішення в екстрених ситуаціях. Чоловік пригадує випадок, коли юнак закрився у власній кімнаті з кухонним ножем та намагався вчинити самогубство. Хлопець хотів стрибнути з 6-го поверху. Анатолію разом з колегами заспокоїти та вмовити його не чинити цього було не так просто. Довго пробували ми з ним наводити якийсь контакт, як потім було відомо нам,
про те, що особа знаходиться під впливом наркотичних речовин. Нам це не вдавалось, проте зменшуючи відстань, розуміючи, що в нас є перевага в силі, ми все-таки змогли його зняти з балкону, з вікна, де, ну, де він хотів покінчити життя самогубством. За це Анатолій отримав годинник від міністра внутрішніх справ України. Тепер він добре знає, що таке ризик і професійність, не з чужих слів, і продовжує нести службу з особливим натхненням. Такі кримінальні події на сьогодні. Не потрапляйте у центр надзвичайних подій. На все добре.